Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. У Бокиївці Волочиського району православні двох конфесій не можуть поділити храм. Із маршрутки в лікарню поліція відкрила кримінальне провадження за фактом травмування жінки, яка випала з громадського транспорту. У Волочиську прощалися з бійцем Павлом Королем, який загинув під час виконання військового обов'язку. У селі Бокиївка Волочиського району представники двох конфесій Української православної церкви, Київського і Московського патріархату, на сході села ділили храм. Зведена 10 років тому за кошти меценатів і жителів села церква нині зачинена. Як розповідає жителька Бокиївки Ірина Гаврилюк, 5 разів на рік відчиняють двері храму для літургії ті місцеві віряни, що у відданні Московського патріархату. У них же і ключі від цього храму, підтверджує духовний наставник цих прихожан отець Олександр. Поруч у сільському клубі, у музеї бойової слави проходять богослужіння українською мовою. У подробицях конфлікту розбиралася Ірина Аріон. Понад півсотні вірян із 340 жителів Бокіївки Волочиського району прийшли на схід села, аби поговорити про статус місцевого храму. Жителька села Лілія Забурмеха каже, зводили його усією місцевою громадою з 2003 року. Із коштами допомогли меценати. Нині, переконує Лілія Забурмеха, храм розвалюється. Стоїть вона і розвалюється. Навіть тих сходів і то немає, коло тої церкви. 4 чоловіки ходить туди, до церкви. Батюшка Олександр приїжджає 5 разів на рік в церкву. Більше не приїжджає. Дядь Вася, так, більше не приїжджає. І нас не пускають до церкви. Жодних документів на культову споруду у громади немає, каже староста села Володимир Сніцар. Документів на церкву немає ні як Московського патріархату, і так само Київського патріархату немає церкви. Ні документів немає ніяких. На цю будівлю. Ні землі немає, нічого. Ця церква, вона просто в воздусі, в повітрі висить. За словами Володимира Сніцара, у 2002 році землю під будівництво храму виділили рішенням сільської ради. Підтвердив це й отець Олександр, духовний наставник тутешніх вірян Української православної церкви, що у відданні Московського патріархату. Саме у його парафіян ключі від Бокиївського храму, який є одним з 6 приходів настоятеля. Священник показує документи на землю, видані сільською радою. Є рішення про виділення земельної ділянки саме релігійній громаді села Бокиївка Української православної церкви у розмірі 80, так розумію, сотих. Далі є архівний витяг, який якраз в повному обсязі рішення тоді ще сільської ради 2002 роком роз'яснює, так, хто звертався. Звертався на той час мій покійний батько, який тоді обслуговував дану парафію. Податкову декларацію за землю, як розповів отець Олександр, релігійна громада, яку перереєстрували минулого року, ще не подавала. Власники чи орендарі земельних ділянок, на яких розташовані культові споруди, мають пільги, каже головний ревізор, інспектор державної фіскальної служби області Тетяна Папуніцька. Релігійні організації не сплачують земельний податок, але в обов'язковому порядку вони повинні звітувати до податкових органів. Якщо керівники організації цього не виконують, то накладається штраф в розмірі перший раз 170 гривень за таке неподання, а наступні рази, якщо воно повторюється на протязі року, по 1020 гривень за кожне таке неподання. Нині храм зачинено. Як стверджує жителька Боківки Ірина Гаврилюк, богослужіння старослов'янською мовою тут відбувається 5 разів на рік. Священник Олександр Герасимчук стверджує, править на всі великі свята. Василь Мельник – один із тих, хто належить до прихожан цього православного храму, який підпорядковується Московському патріархату. По церковних канонах, то я на правильній позиції, бо я в церкві матері, а то вважається поки що розкольник. Поруч в сільському клубі в музеї бойової слави богослужіння відправляють українською мовою, каже священник Володимир Бих, котрий представляє у селі Українську православну церкву Київського патріархату. На сьогоднішній день майже 99% жителів села – це є Українська православна церква Київського патріархату. Хмельниччина – одна з небагатьох областей, де міжконфесійні конфлікти вдається розв'язати мирним шляхом, каже завідувачка сектором національностей та релігії Олена Западенко. За її словами, про ситуацію у Бокиївці знають. Звернень від релігійних громад села Бокиївка не було взагалі до нас, до управління, ні до адміністрації, ніхто не звертався. Управління культури, національностей, релігії та туризму як орган державної влади відповідно чинного законодавства України не має права втручання у справи релігійних громад. Нині на Хмельниччині діє 41 релігійна конфесія. Ірина Аріон, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.
З 34-річним військовим Павлом Королем сьогодні попрощалися у Волочиську, звідки він родом. Чоловік служив у 24-й окремій механізованій бригаді. Загинув 20 квітня на Світлодарській дузі під час виконання бойового завдання. Попрощалися з Павлом Королем на центральній площі Волочиська. Вшанувати військового прийшли рідні, побратими, колеги та друзі. Сусід Павла Короля Юрій Іванов каже, чоловік був хорошим товаришем. Я сусід з Павлом, проживали в одному під'їзді, дуже був хороший товариш, надійний. Любив поспілкуватися, дуже був хорошою людиною і дуже шкода, що втрачаємо товаришів, захисників України. Нехай пам'ять про Павла буде вічною. Павло Король служив у 24-й окремій механізованій бригаді, яка дислокується у Яворові, під Львовом. Перший військовий контракт зі Збройними силами підписав у 2014 році. 16 квітня цього року у нього закінчився його термін. Як розповів голова громадської організації «Учасники антитерористичної операції з Хмельниччини» Сергій Чиш, Павло вирішив продовжити службу і підписав нову угоду. 20 квітня під час виконання бойового завдання боєць загинув. Я знаю одне, поки є такі, як ти, ми були як нація. Ми будемо як держава, і будемо ми в меншості, неважливо, але ми є, були і будемо. Я особисто не в курсі обставин загибелі, але знаю, напевно, що не дарма. 34-річний Павло Король не був одружений. У нього залишилися мати та старший брат. Поховали бійця на центральному міському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом травмування жінки, яка випала із маршрутного таксі в обласному центрі. Про це повідомила речник відділу поліції міста Хмельницького Світлана Свідерська. Нагадаю, в суботу на зупинці Героїв Чорнобиля маршрутне таксі під номером 46 розпочало рух, після чого двері аварійного виходу, що знаходяться позаду машини, відчинилися і звідти випала хмельничанка 1967 року народження. У неї діагностували відкритий вивих кісток правого передпліччя в ліктьовому суглобі, повідомив лікар-травматолог Хмельницької міської лікарні Михайло Стаднік. За словами Світлани Свідерської, слідчі мають з'ясувати, за яких саме обставин жінка випала з транспортного засобу, чи були в салоні стоячі пасажири і чи був справним аварійний вихід. На даний час відомості внесені до ЄРДР за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху передбачає собою або ж громадські роботи, або штраф, або ж позбавлення волі до 3 років. Наразі триває ще досудове розслідування, з'ясовують всі обставини, призначено ряд експертиз, після чого буде якби винесено вже по справі і передано до суду. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. Екопроекти, екопісні та екомода. В Хмельницькому завершився 18-й екофестиваль «Свіжий вітер». Голосують за наших. Працівники Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника змагаються за вихід до фіналу міжнародного танцювального батлу. Рукопашний бій. Юнаки та юніори Хмельниччини змагалися на чемпіонаті області. Гала-концерт фестивалю екологічної творчості «Свіжий вітер» відбувся сьогодні в обласному центрі. На ньому оголосили переможців у номінаціях «Екопроект», «Екопісня» та «Екомода». А також провели конкурс дитячого малюнка на асфальті, майстер-класи з розпису пряників та малювання кавою. Щорічний екофестиваль «Свіжий вітер» у 18-те відбувся у Хмельницькому. За словами заступника начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олени Мандзій, загалом участь у фестивалі взяли команди з 25 загальноосвітніх навчальних закладів міста. Вони представили на розсуд журі свої роботи у 3 номінаціях. Екопроект – це відеосюжети школярів на тему збереження довкілля, проблеми довкілля нашого міста та країни в цілому. Екопісня – це авторські пісні на тему також екологічну тему, пісні самих молодих виконавців. І екомода – це екостиль для збереження довкілля, щоб не викидати в смітник матеріали, які не переробляються. Команда учнів ЗНВО номер 28 перемогла у 2 номінаціях фестивалю – екопроєкті та екопісні. Ми вже 2-й рік поспіль приймаємо участь в фестивалі «Свіжий вітер». І ми представляли еко-пісню і
екопроект. Ми, коли знімали відео, ми хотіли зауважити більше на проблемах міста Хмельницького, а також шляхи їх вирішення. Найкращою екопіснею журі визнало пісню «Час збереження», слова до якої написала педагог-організатор Хмельницького НВО номер 28 Юлія Рожок. Ми з шкільним театральним гуртком «Сьоме небо» створили таку команду під назвою «Екологічний патруль» і хотіли звернути увагу саме на те, що дійсно настав час збереження нашої планети, наших земних ресурсів, що потрібно відкривати нові джерела енергії. Першою в номінації «Екомода» стала команда учнів з НВК номер 9 обласного центру, а гран-прі фестивалю отримала колекція «Екомоди» із Хмельницької ЗОШ номер 21. Ми брали участь в номінації «Екомода». Наша колекція – це римські богині, які ожили і допомагають оживити нашу природу від забруднень і штучних матеріалів. Організатори фестивалю – це управління молоді та спорту та управління екології та благоустрою Хмельницької міської ради – сподіваються, що свіжий вітер не втратить популярності серед хмельницьких школярів. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. За вихід до фіналу міжнародного танцювального батлу змагаються працівники Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Це будуть 5-ті світові змагання за звання кращих танцюристів поміж музейників. Цьогоріч у них беруть участь 43 музеї із 14 країн світу, каже директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба. Переможців обиратимуть шляхом інтернет-голосування. Воно розпочалося сьогодні та триватиме добу. 160 спортсменів віком від 10 до 16 років змагалися на чемпіонаті області з рукопашного бою. Боролися учасники за нагороди обласних змагань та право увійти до складу юнацької збірної Хмельниччини і представляти область на чемпіонаті України в травні у Києві. Подробиці спортивних змагань у сюжеті Світлани Поробок. У кваліфікаційному турі учасники мали показати ряд прийомів – вихід з лінії нападу, удар для відволікання супротивника, обезброєння супротивника, після чого логічно завершити поєдинок, конвоювати опонента або знерухомити його в партері. З усіма завданнями спортсмен із Нової Ушиці Олексій Андрущак впорався і за сумою отриманих оцінок переміг у цьому етапі змагань. Спортсмен говорить, до демонстрації техніки готувався не так ретельно, як до боїв. Різні прийоми ми вибрали, які нам іменно треба. Відпрацьовували десь з місяць, бо треба опит. Ми ще раніше не увлікалися такими ділами. Увлікалися спарингом, готувалися до змагань і займалися своїми самооборонами. На чемпіонаті області учасники змагалися в 4 версіях рукопашу. Крім демонстрації техніки самозахисту від озброєного чині супротивника, це ката зі зброєю та без неї і бої в дозованому і легкому контактах. Для найменших спортсменів поєдинки проводять за правилами легкого контакту. Саме так відбувається спаринг між 8-річними Максимом Перепелицею та Назаром Шульгіним. Бій спортсменів закінчився нічиєю 3-3. У додаткову хвилину переміг Назар 3-0. Я з цим хлопчиком раніше зустрічався і вигравав. Техніку рукопашу на обласних змаганнях для юнаків і дівчат продемонстрували прикордонники. Їх запросили, аби стимулювати молодь займатися спортом, каже секретар змагань Олена Осідлевич. Чемпіон України та Європи з рукопашу, курсант прикордонників Євгеній Хотінь каже, демонстрація прийомів – важлива складова змагань. В житті ці прийоми теж можна застосовувати, вони допомагають. Звичайно, треба їх напрацьовувати. Не один раз, не два, не три. На всеукраїнських змаганнях учасників, які не пройшли кваліфікаційний етап, до подальших виступів не допускають. На обласних чемпіонатах усі спортсмени змагаються далі для досвіду, каже секретар змагань Олена Осідлевич. Змагання несуть в першу чергу робочий характер, тому що нам дійсно треба відібрати кращих. Був вже ряд певних змагань, спортсмени проходили, вже здобували досвід і на виїзних змаганнях інших областей, і на чемпіонаті міста. І сьогодні в них є певна ціль – показати найкращі результати і війти до цього складу області. 160 учасників змагалися у 268 людиноверсіях, а після підбиття підсумків суддівська колегія обере кандидатів до складу юнацької збірної області для участі в чемпіонаті України. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
На Хмельниччині визначили переможців другого етапу Кубка області зі спортивного орієнтування серед учнівської молоді. Змагання відбулися у селі Стувчинці Хмельницького району. Участь у них взяли 127 школярів краю у складі 13 команд. Як повідомила головний суддя змагання Олександра Пукас, цьогоріч орієнтувальники долали дистанції від 3 до 5 кілометрів по місцевості, де майже не було лісу. Переможців визначали у трьох вікових категоріях, окремо серед хлопців та дівчат. У командній першості на другому етапі найспритнішими стали спортсмени Хмельницького району. Третій етап змагань відбудеться 17 травня на Чемеровеччині, каже Олександра Пукас. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.